Доброго вечора. На телеканалі «Київ. Час новин». Мене звати Олена Бевс. І далі про головні теми цього випуску. З 1 вересня Верховна Рада збільшила мінімальну зарплатню та пенсію на 13%. У столиці розпочався другий етап реконструкції парку Кіото, який перетворять на справжній осередок японської культури. До кінця року у Києві міська влада встановить ще 1000 будинкових теплолічильників. Ровером на роботу у Києві триває Європейський тиждень мобільності. Затримати та арештувати депутата від радикальної партії Ігоря Мосійчука – таке рішення ухвалила Верховна Рада на вечірньому засіданні. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що події 31 серпня під стінами Верховної Ради – це заздалегідь організований терористичний акт. Про буремні події в парламенті – у сюжеті. Терористичний акт під стінами парламенту організувала група осіб і, як зазначив Арсен Аваков, за всіма наявними ознаками це був не випадковий кидок гранати, а частина єдиного плану дестабілізації. Це все стало наслідком заздалегідь спланованої та організованої провокації. Її метою, за одною з версій слідства, була масштабна дестабілізація ситуації в країні та занурення її в масштабне насилля та збройне громадянське протистояння. І сам терористичний акт і масові безлади буде об'єднані одним злочинним задумом. Арсен Аваков продемонстрував депутатам відео, яке дає підстави стверджувати, що теракт чинили три людини. Один з них – виконавець, який і кинув гранату у правоохоронців. От вже він сидить і готує кидок гранати, вставляє запали. Виконавця теракту ще з однією гранатою, приведеною у бойовий стан, міліція затримала через деякий час біля метро «Арсенальна». Загалом на сьогодні про підозру за фактом подій під Верховною Радою оголошено 22 особам. 17 заарештовано, одного оголосили у розшук. Внаслідок вчиненого терористичного акту під Верховною Радою України за використанням бойової гранати було поранено 117 людей, в тому числі 110 працівників правоохоронних органів та Національної гвардії. Троє гвардійців – Ігор Дебрін, Дмитро Сластіков та Олександр Костина померли. Ще один до теперішнього часу перебуває в тяжкій комі. Тепер правоохоронці шукають інших учасників теракту, бо за отриманою інформацією було підготовлено кілька груп. Після звіту міністра внутрішніх справ до депутатів звернувся генеральний прокурор Віктор Шокін. Він представив депутатам відео, яке доводить корупційні дії народного обранця Ігоря Мосійчука. Допомоги і звернення, і запит, все залежить тут. Ну, я тобі скажу, запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі 10-15 тисяч доларів. Запит, не звернення. А звернення десь від 3 до 5. Я прошу, шановні депутати, невідкладно зараз дати згоду в цьому залі на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука. Під крики «Ганьба» 262 народні депутати підтримали прохання генпрокурора. Я даю доручення апарату Верховної Ради України негайно підготувати мені на підпис цей документ, і я його підпишу. Після цього Ігоря Мосійчука співробітники СБУ вивели із будівлі Ради, а його машину обшукали. Генпрокуратура інкримінує депутату 5 статей Карного кодексу України. Світлана Жарнок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Упродовж сьогоднішнього дня ситуація в зоні АТО залишається спокійною. З опівночі до 18 години зафіксовано лише один хаотичний обстріл наших позицій зі стрілецької зброї. У штабі повідомляють, що це сталося на Артемівському напрямку в районі Лозового. Певне затишшя на лінії розмежування дозволяє активізувати роботу груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України.
Наші офіцери не лише беруть участь у відбудові інфраструктури Донбасу, а й вивчають потреби найбільш незахищених верств населення та допомагають їм. Приміром, нещодавно у селищі Орловське в одну з таких малозабезпечених родин українські військові подарували дитячі речі та продукти харчування. Також групи цивільно-військового співробітництва доставляють волонтерську гуманітарну допомогу на передові позиції сил АТО. Так наших бійців на опорних пунктах у селищах Широкіне та Гранітне забезпечили додатковою формою одягу, продуктами харчування, питною водою та ліками. Верховна Рада підвищила з 1 вересня мінімальну заробітну плату та пенсію. Напрочуд злагоджено, 340 нардепів проголосували за встановлення розміру мінімальної зарплати 1378 гривень. Крім цього, з 1 вересня прожитковий мінімум зростає до 1330 гривень, а розмір мінімальної пенсії – до 1074 гривень. Таким чином, пенсії збільшуються на 13%, а зарплати деяких державних службовців – на 19%. Внаслідок підвищення мінімальної заробітної плати, заробітна плата працівників бюджетної сфери, а це біля 3 мільйонів українців, вчителі, лікарі, працівники культури, соціальної сфери, для них умови оплати праці і заробітна плата в цілому збільшиться від 200 до 600 гривень. Також кількогодинні гарячі дискусії у парламенті викликала урядова пропозиція реструктуризувати державні борги. Однак прем'єру і міністру фінансів таки вдалося переконати нардепів. Врешті за реструктуризацію боргів держави було віддано 309 голосів. До кінця року у Києві залишилося встановити 1000 будинкових лічильників тепла. Вузли обліку дозволять мешканцям заощадити близько 30% на сплаті за тепло. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час перевірки встановлення теплолічильника в одному з будинків на вулиці Ентузіастів. Він зазначив, в умовах зростання тарифів питання енергозбереження сьогодні стоїть як ніколи гостро. Витратомір на подачі теплоносія, на будинок, на опалення, і датчик температури. Це на подачу. І так само на зворотньому трубопроводі стоїть витратомір, який виконує, ну, в мірі, як якісь води йде на житловий будинок. У Сідані точно підрахує тепловий лічильник. Вузол обліку нещодавно встановили у будинку на вулиці Ентузіастів. Відтепер, розповідають енергетики, мешканці самі зможуть відстежувати витрати тепла. Контролює тільки для людей, щоб вони менше платили за реально використану теплову енергію, якою люди користуються, ну, зимою в опалювальний період. Це питання як ніколи гостро стоїть в умовах підвищення тарифів, переконаний столичний мер Віталій Кличко. Тому до опалювального сезону Київ має якнайшвидше виконати план зі встановлення теплових лічильників у будинках. Тот аудит, который был проведен в прошлом году, дал оценку, что 70% домов сегодня нуждаются в системе энергосбережения, и одной из ключевых составляющих идет учет тепла. Только лишь там можно сэкономить тепло, там, где есть возможности его учета. И мы только что проверили в одном из старых домов, которому уже больше 40 лет, установку теплосчетчиков, которые дают возможность сэкономить до 30% тепла. В такому разі лише за один опалювальний сезон місто заощаджуватиме близько мільярда гривень. Наразі тепловими лічильниками збираються обладнати близько 80% житлового фонду столиці. Вже майже 3000 встановлених вузлів обліку. Всього плану, як ви пам'ятаєте, 4000. «Київенерго» 2030 вже встановила, і 900 наших комунальних підприємств, які за кошти бюджету встановлюють лічильники. Вийти на фінішну пряму хочуть вже до кінця року, однак, кажуть енергетики, дещо гальмують процес факти крадіжок лічильників. Викрадають для того, щоб здавати у вторинну сировину, як кольорові метали. З початку року вже викрадено 35 таких лічильників. І більшість з них викрадено на Троєщині по вулиці Маяковського. Тож управляючі компанії нині встановлюють у підвалах необхідні для захисту двері та грати. Це обов'язкова умова. Крім того, ми зараз пілотний проєкт реалізуємо разом з ОДСО, з Державною службою охорони, для того, щоб зробити
ці приміщення, скажімо, з доступом тільки за картками. І в разі, якщо буде несанкціонований доступ, одразу виїжджав наряд міліції. Загалом із запланованих місць лишилося встановити близько 1000 вузлів обліку тепла. А вже наступного опалювального сезону всі київські будинки обладнають такими лічильниками. Оставшиеся дома, которых в этом году еще мы не успеем установить, будут эти счетчики установлены в 2016 году. До питання енергосбереження столична влада підходить комплексно. Окрім лічильників, встановлюють терморегулятори, утеплюють будинки. Майже 400 вже цього року проходять теплосанацію. Наталя Саданова, Андрій Ніконов, телеканал Київ. У суботу та неділю буде перекрито рух транспорту проспектом Перемоги у районі Шулявського мосту. Таке рішення сьогодні ухвалила постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій через нагальну потребу замінити аварійні газові засувки. Також 16-ї години завтра і до 18-ї у неділю від'єднають від струму тролейбуси номер 5 та 7. Замість них курсуватимуть автобуси. А всім підприємствам у зоні проведення аварійних робіт припинять газопостачання. Аби уникнути загрози техногенної надзвичайної ситуації, місто організує цілодобове чергування інженерних служб біля газових колодязів, пожежного автомобіля та взводу Київської служби порятунку. Наразі розробляють тимчасову схему руху та встановлюють необхідні дорожні знаки. Нераціональне використання приміщень, відсутність належного ремонту та застарілий репертуар. Такими висновками ще навесні завершилась інспекція Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва. Втім, з раптовою перевіркою керівництва міста навідалось до закладу знову. Чи виправили зауваження, дізнавалися наші журналісти. Київський театр опери і балету для дітей та юнацтва вже 30 років своїми постановками дарує радість маленьким глядачам. Утім, за останні кілька місяців на перевірку керівництву міста заклад натрапляє не вперше. Після перевірки було встановлено дійсно, що на території нашого такого унікального в місті Києві, Київського муніципального академічного театру, то відбуваються базари, якісь незрозумілі ярмарки легкої промисловості, що тут є проблеми з репертуаром і також є проблема з оформленням договорів оренди. На усунення зауважень дирекції дали 2 місяці. Як упорались із завданням, комісія перевіряє знову. Художній керівник театру звітує, за літо відбулось чимало творчих зрушень. 4 новими молодими солістами поповнився акторський склад. Готують у новому сезоні для юних глядачів і 2 прем'єри. В кінці листопада, на початку грудня буде випуск вистави «Пригоди Гекльбері Фіна». Це дуже чудовий український мюзикл для дітей. І також буде наш репертуар поновлено, що дуже важливо буде комічна опера для дітей, для самих маленьких. Це сучасний молодий композитор написав, це «Пригоди червоної шапочки». Поліпшити вдалося й саме приміщення закладу. Нові вистави малече переглядатиме в осучасненому комфортному залі. В театрі замінили освітлення, відремонтували балкони та встановили сучасну систему вентиляції, яку облаштували під кожне глядацьке крісло. Під кожне сидіння виведено воздуховод. І якщо це в залі жарко, це подається охолоджене повітря, на зиму це буде подаватись тепле. Розпочали роботи з облаштування ще однієї зали під куполом, де планують проводити оперні міні-вистави. Загалом на оновлення приміщення в театр витратив майже 500 000 гривень. То головне, що заклад тепер використовується винятково за призначенням. Ярмарків та промислових виставок тут більше не буде. Перше велике досягнення, що тут цих базарів не відбувається. Друге досягнення, що протягом літа театр був трошки причепурений, був здійснений косметичний ремонт. Ми бачимо дійсно і зроблена вентиляція і для глядачів, і для акторів. Це вже великий плюс. Водночас Ганна Старостенко зазначила, деякі проблеми у театрі і досі залишилися. Зокрема, директор так і не пояснив, чому без будь-яких дозвільних документів залами користувались сторонні люди. А приватна компанія, попри рішення суду, і досі не звільнила одне з приміщень театру. Сьогодні мало вкотре було виконане рішення суду про звільнення приміщення, а це 700 квадратних метрів комунальної власності міста Києва в центрі столиці, на Подолі, в історичній частині міста, де колись знаходився клуб «РАН». Ми вважаємо, що це свідоме затягування виконання рішення суду. Аби вирішити це питання, місто спільно з дирекцією звертатиметься до правоохоронців та Служби безпеки з проханням провести розслідування. Олександра Роздорожна, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
З Троєщини, Солом'янки та навіть Броварів зранку на Майдан Незалежності з'їхались сотні велосипедистів, аби поспілкуватися, зробити фотографії та запропонувати своє бачення розвитку спеціальної інфраструктури. Акцією «Ровером на роботу» у столиці розпочався Європейський тиждень мобільності. Піджак, кроватка та сорочка. Офісний дрес-код не перешкода їздити на велосипеді, доводять учасники акції ровером на роботу. Наприклад, Олександр тричі на тиждень дістається з дому в компанію, крутячи педалі. Дистанція чимала, з Троєщини на Борщагівку. 50 в середньому. Троєщина, Борщагівка і назад. Це для мене відпочинок, хобі, відпочинок, можливість розслабитись. Це віддушина. А от для пані Валентини шлях відомий на місце роботи у кілька разів коротший. Найкращий спосіб доїхати до офісу – саме на двоколісному, додає учасниця акції. Такої ж думки й інші велолюбителі. Я живу від роботи 4 кілометри, то мені або йти пішком, або їхати ці 4 зупинки автобусом, або ж проїхати на велосипеді. Вранці здорово, замечательно. Це добре, що народ все-таки переходить на такий транспорт, так як Європа вся вже кілька десятків років їздить на велосипедах, і це в рамках нормального. З кожним роком у Києві збільшується кількість велосипедистів, кажуть організатори. А такі акції – це і меседж для влади, що потрібно будувати спеціальну інфраструктуру і спосіб спілкування між любителями роверів. Ми поширюємо інформацію про правила дорожнього руху для велосипедистів і різну корисну інформацію для всіх, хто хоче спробувати сісти на велосипед. І дуже важливо, аби люди між собою знайомилися, спілкувалися і об'єднувалися в якісь свої маленькі велосипедні громади по районах. Акцією «Велосипедом на роботу» стартував Європейський тиждень мобільності. Впродовж 7 днів у Києві проведуть День без авто, День паркування, велоекскурсії та велошколу. Богдан Кириленко, Віталій Савчук, телеканал Київ. Цьогоріч міська влада оздоровила бюджетним коштом понад 10 тисяч дітей. З них 300 поїхали на відпочинок за кордон – у Німеччину, Польщу, Хорватію. Порівняно з минулими роками на дитячий відпочинок було виділено значно більше грошей – 29 мільйонів гривень. За словами заступниці голови КМДА Ганни Старостенко, наступного року цю суму планується збільшити, як і розширити мережу таборів, де відпочиватимуть київські діти. Особливу увагу приділять безпеці дітей та медичному обслуговуванню. Загалом, згідно статистики, яку ми сьогодні маємо, в нас зменшився рівень захворюваності, травмування дітей, але тим не менш такі випадки були, і кожен з таких випадків ми розглядаємо і приймаємо конкретні рішення, і всі винні мають бути наказані. І цього року дійсно було здійснено також 100% забезпечення усіх дітей страхуванням від нещасних випадків, що також є дуже важливим. Звичайно, у нас є ще над чим працювати. Ми будемо підвищувати рівень підготовки і медичного персоналу, і на педагогічний персонал ми теж будемо робити акцент наступного року. Комунальне підприємство «Київський центр розвитку міського середовища» повідомив, що у Києві відтепер можна встановлювати новітні лавки з підзарядкою на сонячних батареях. Вони стануть доступні в рамках програми «Імені інвестиції». Їх можна буде подарувати місту або встановити біля свого офісу та отримати іменну табличку. Ця лавка з сонячною батареєю може перетворити мальовничий куточок міста на робоче місце або творчу майстерню, а ще може на місце спілкування. Лавки виготовлятимуть з металу та дубу. Вони розроблені в лаконічному та стильному дизайні. Попередня вартість такої лавки та її встановлення з іменною табличкою – 15 тисяч гривень. У столиці розпочався другий етап реконструкції парку Кіото. Перевірити, як просуваються роботи, приїхав посол Японії в Україні Шигекі Сумі. Дипломат порадив міській владі, як можна покращити парк та створити там справжню японську атмосферу. Які зміни чекають на зону відпочинку – дивіться далі у сюжеті. Парк Кіото – символ співдружності між двома країнами і містами. Він є не лише місцем відпочинку, а й осередком японської культури. Ба більше, тут розташована найдовша в Європі алея сакур – понад 900 метрів. Щоб підтримувати життя дерев, необхідна поливна система. Тому під час реконструкції цьому приділили першочергову увагу. Наші працівники їх поливають. Якщо ви бачили, за умов посушливого літа, прийшлося трошки їх мульчою присипати, для того, щоб дерева більш вологі задержували в собі. Дощів не було, але поливаємо, зростають сакури.
В наступному році, коли запрацює поливозрошувальна система, це вже буде проходити автоматично. За час свого існування паркові алеї вже застаріли, тому комунальники прокладають нові доріжки та оновлюють газони. А щоб зимовими вечорами тут можна було надовше затриматись, встановлюють додаткові ліхтарі. На ремонт зони відпочинку місто виділило 6,5 мільйонів гривень. Участь у реконструкції бере і Японія. Представники країни виступають у ролі радників. Консультуємося з японською стороною вже по нюансах. Наприклад, влаштування саду з каменів і так далі, тому що ми не все досконало знаємо, і нам тут потрібна саме така допомога, яку ми отримуємо під час такої зустрічі, як сьогодні. Японські парки мають особливу, неповторну атмосферу. Вони поєднують у собі природу та менталітет східного народу. Кожна скульптура або ставок автентичні. Таким після реконструкції має стати і парк Кіото. Японський парк – це ціла специфічна філософія, суть якої в тому, що парк має виглядати природним, але є рукотворним. І дуже хочеться, щоб цей парк також мав таку філософію і був подібним до японських. Було б добре, якби було зроблені ворота традиційні для японського парку, через які він був би схожий на картину. Цю ідею київ-зеленбудівці пообіцяли втілити в життя. Ми плануємо сюди встановити огорожу. Ми погодимо її з представниками Японії, щоб вона виглядала в японському стилі. Реконструкцію мають завершити наступного року. І вже оновлений та по-справжньому японський парк Кіото точно стане одним з найулюбленіших місць відпочинку не лише киян, а й гостей столиці. Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Сьогодні у столиці стартував 8-й міжнародний мультидисциплінарний фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест», головний меседж якого дегустуй завтра вже сьогодні. Традиційно «Гогольфест» представить такі напрямки мистецтва, як театр, кіно, академічна та альтернативна музика, візуальне мистецтво, перформанс, фешн та еко-арт, література тощо. Зараз на ВДНГ на нашому прямому зв'язку і на самому відкритті перебуває наш журналіст Богдан Бур'яненко. Богдане, вітаю тебе. Що цікавого запланували організатори саме на день відкриття та чим загалом будуть дивувати цього року? Доброго вечора, студія. Гогольфест дійсно розпочався. Розпочався досить яскраво. Сотні творів мистецтва представили тут, на території виставкового центру. Це і фото, і відео роботи, картини, скульптури. До речі, захисники зробіт має тему війни. Це також музична та театральна програма. Під час відкриття перший павільйон виставкового центру перетворився на величезний екран. На будівлі влаштували проекційне шоу. Споруда фарбувалася у червоний, помаранчевий. На фасад працювалося зображення неба, вогню та води. Нині розпочалося театральне дійство мистецтво війни. Крім того, сьогодні планується концерт симфонічної музики, а також показ мод. Наразі це інформація щодо сьогоднішнього дня. Триватиме фестиваль 10 днів ще. Студія. Дякую тобі. Нагадаємо, Богдан Бур'яненко був у нас на прямому зв'язку з фестивалю сучасного мистецтва «Гогольфест», що сьогодні стартував у столиці. Відео звіт заходу дивіться вже у завтрашніх випусках СТН. Ну, на цю годину ця вся інформація, яку хотілося вам повідомити. Не забувайте, що одразу після нашого інформаційного випуску на вас чекає програма «Столиця». Її ведуча Ірина Главацька. Ірина, ще раз тобі вітаю. Що у підсумковому вашому випуску сьогодні будете обговорювати? Вітаю, Олено. У підсумковій столиці ми будемо говорити на тему, яка стосується без винятку кожного українця. Мова йде про енергоносії. Зокрема, із гостем студії спробуємо спрогнозувати, чи буде в наших оселях взимку тепло, за якою ціною купуватимемо російський газ і чи втримається у своєму кріслі міністр енергетики. Обговорити все це до нас завітає експерт з енергетики Валентин Землянський. Колего. Дякую, гарного продовження ефіру. Ну, а я передаю слово Євгенії Золотоверхій, яка вам повідомить останні новини зі світу спорту. В ефірі «Спорт», моє вітання. З результативною нічиєю розпочали турнірний шлях у груповому раунді Ліги чемпіонів київські «Динамівці». На Олімпійському вони розійшлися бойовим миром спорту. На 20-й хвилині рахунок у матчі відкрив ветеран «Динамо» Гусів, але досить оперативно Абубакар відновив рівновагу. Гра була рівною, коли по перерві африканцю вдалося відзначитися вдруге, закралися сумніви щодо позитивного для господарів результату. Тим паче не грав Ярмоленко через вірусну інфекцію. Утім, знайшовся той, хто змусив Касіліаса витягати м'яча з сітки вдруге. Ним став джокер Реброва Віталій Буяльський. 2-2 у підсумку.
Суперник був дуже серйозний, рухливий, дисциплінований, який не давав нам можливості розслабитися. Були у нас нагоди, ми забили двічі. Можна говорити про суддівство, іноді можна не зарахувати якийсь гол. Але вийшло те, що вийшло. Ми маємо прийняти цей результат. Кроме двух голов, Порту практически ничего не создало. Это заслуга наших ребят за то, что действительно оборонялись компактно, старались обороняться всей командой. Я думаю, что сегодня получалось. Были моменты, могли проиграть, могли выиграть. Я думаю, что ничья – закономерный результат. Если судить по тому, как действовала сегодня команда, она заслужила эту ничью, она заслужила и победу. И ошибки были, есть и будет. Важно их разобрать и дальше не повторять. В іншому матчі у групі G Челсі переконливо здолав тель-авівський Макабі 4-0. Це при тому, що на початку матчу лондонці не реалізували пенальті, але потім їх прорвало. Після жеребкування Челсі виглядав явним фаворитом у квартеті і почав виправдовувати свій статус з першого ж матчу. У наступному турі 29 вересня Динамо в Ізраїлі зіграє з Макабі, а Порту на краю Європи прийме Челсі. І вже менш ніж за півгодини боротьбу у Єврокубках розпочне останній представник України – Дніпропетровський «Дніпро». Після річної паузи він знову гратиме на міжнародній матчі на домашній арені, на Дніпро-арені. Суперник підопічних Маркевича – третя команда чемпіонату Італії – Римський Лаціо. Вихід на фінішну пряму – саме так можна назвати Кубок України зі спортивної гімнастики для самих спортсменів. Адже це можливість перевірити власні сили. Про те, як проходили змагання у Кончазаспі – далі. Лідер збірної Олег Верняєв очікувано виграв більшість видів на Кубку України, зокрема і багатоборство. Нині до світової першості він готується не тільки фізично, а й психологічно. І за традицією відмовляється від інтерв'ю. Обіцяє усе розповісти після чемпіонату світу, адже він надважливий для нашої збірної, бо ліцензійний. Аби потрапити на Олімпіаду командою, хлопцям необхідно увійти до чільної вісімки. Наразі наша збірна у світовому рейтингу – 9-та. У нас, в общем-то, есть только один рецепт решения этой проблемы – это стабильное выступление без ошибок, как это мы показывали на чемпионате Европы в Софии. Практика показывает, что тот, кто не ошибается, тот свои задачи решает. На жаль, впливає на підготовку брак сумнозвісного обладнання, яке пообіцяли закупити, навіть гроші вже виділили. Але через бюрократію доводиться тренуватися на старому. У мене інформація на сьогоднішній день такова, що цими питаннями міністерство займається вплотную. Гроші на приобретення обладнання знайдені. Все питання в цих технічних схемах і моментах. А в дівчат нині триває зміна поколінь. Молодь хоча й наступає на п'яте, але не так жваво, як хотілося б. На чемпіонат світу планують повести двох досвідчених гімнасток – Ангеліну Кислу та Христину Санькову. Вони мають завоювати путівку на передолімпійський тиждень, а вже там боротися за ліцензію на Олімпіаду. Стараємося все-таки утримати хоча б 2-3 спортсменки. Треба час, мабуть, пережити цей період, коли йде спад. Удержать, обращать на них все равно внимание. Конечно, есть девочки неплохие, но все же они не достают еще. Тем более, так как я на этих соревнованиях вообще не в полную шла. Зрештою, так у півноги Кисла здобула 5 медалей. Євгенія Золотоверха, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». А українські борці продовжують приймати привітання. Цього разу тріумфаторів чемпіонату світу в Лас-Вегасі урочисто приймали у Міністерстві молоді та спорту. Окрім квітів та приємних слів, медалісти отримують і преміальні. Зокрема, за золото 50 тисяч гривень і 35 та 25 за срібло і бронзу відповідно. На чемпіонаті світу у США українські борці вибороли 9 нагород. Зокрема, Жан Беленюк та Ольга Гергель виграли золото. Найважливіше, що зробили українські борці, вони вже завоювали 5 олімпійських ліцензій. Решта путівок до Ріо будуть розіграні на 3 міжнародних турнірах навесні наступного року. Зараз більшість спортсменів збираються відпочити, а дехто, як Жан Беленюк, ще хочуть поїхати і позмагатися за свої клуби. Беленюк стверджує, чемпіонат світу згадується.
Волнуюсь за то, что уже было, как бы, чтобы вдруг бы как-то не так сложилась схватка, и я не стал бы чемпионом, вот. Но потом успокаиваюсь, все, вот, медаль уже есть, поэтому переживать нечего. Найголовніша перемога – це та, що є ліцензія, так, та, що я спокійно вже готуюсь до Олімпійських ігор. Звичайно, хотілося золото, звичайно, їхалися в Лас-Вегас за золотом, але не треба гнівити Бога, ми маємо бронзу, ми досить задоволені, ми маємо ліцензію, і вже ось після короткого відпочинку будемо цілеспромовно готуватися в Ріо. Наразі це все. До зустрічі.